Стрес і тривога, недосип і дратівливість відступають, коли поруч Меламах Б6. Меламах Б6 – повноцінний сон та відновлення сил. Тим часом російський добровольчий корпус, Легіон Свобода Росії та Сибірський батальйон заявили, що відкривають вогонь по позиціях російської армії у Білгороді та Курську. І закликали мирних жителів цих регіонів покинути міста та села, щоб зберегти свої життя. Причина таких дій добровольчих загонів – те, що кадрові російські військові обстрілюють українські міста, убивають мирних, ховаючи свої підрозділи та військову техніку за навчальними закладами та держустановами Білгорода і інших, власне, населених пунктів Росії. Російський добровольчий корпус вкотре перетинає державний кордон Російської Федерації. Наша задача – розповісти громадянам Росії про те, що ними керує нелегітимний президент. І після чергових циркових виборів буде головувати й далі. Ще 6 років, а може й довше, до самої своєї смерті. Наша задача в тому, щоб наблизити його смерть. І не лише Путіна, а й усього кривавого кремлівського режиму. Ми ж нагадаємо, що 12 березня 3 підрозділи, які складаються з російських добровольців, прорвали кордони, висунулися на територію РФ у Білгородській та Курській областях, зокрема і на бронетехніці, включно із танками. Це російський добровольчий корпус, Легіон Свобода Росії та Сибірський батальйон. Вони оголосили початок операції по звільненню країни-агресорки Росії від диктатури. Добровольці виклали відео боїв з російською армією. На деяких кадрах видно, як російські військові тікали. І Легіон Свобода Росії, зокрема, заявив, що їх бійці повністю взяли під контроль селище Тьоткіно Курської області. Олексій Барановський, позивний Лютик, доброволець Легіону Свобода Росії, з нами на прямому зв'язку. Вітаємо вас. Да, доброго вечора. Розкажіть, як ви оцінюєте сьогоднішній день, так, після прориву вчорашнього на територію Росії, з яким опором стикаєтеся, чи відчувається, що російська армія, можливо, цього разу більше підготовлена до таких проривів, аніж попередні рази? В Белгородской области они действительно лучше подготовились, там появились дополнительные укрепления, нарыли они разных окопов, траншей после наших предыдущих визитов в Белгородскую область. А Курская в этом отношении, конечно, она достаточно была таким наивным немножко регионом. Это действительно впервые гости в нашем лице посещают Курскую область. До этого были вот в Белгородской и в Брянской. Курская – это, так сказать, премьера. Ну и как бы для нас это складывается вполне себе удачно. Действительно, вот Тёткино – это уже знаменитое село, оно находится в эпицентре всех военных событий, но на самом деле боестолкновения происходят и в соседних окрестностях тоже. Просто Тёткино, оно как раз-таки в самом центре, через него был заход. Но сейчас ситуация, она нестабильность распространяется и на соседние населенные пункты, но и как раз-таки не только в Курской области, но и в Белгородской области. Там тоже более трех, скорее всего, можно говорить о 5 населенных пунктах, где происходят боестолкновения между добровольчеської армії і путінськими військами. Олексій, що примітно, що в Міноборони РФ поспішили заявити, що вже знешкоджено там понад 230, здається, диверсантів, як вони вас називають. Але з іншого боку, ваші побратими зазначають в коментарях українським журналістам, що така операція може тривати на території цих двох областей щонайменше тиждень, а можливо навіть і довше. Є план А, Б, С. Можете розтлумачити, що таке плани А, Б, С і, власне, від чого залежатиме тривалість цієї спецоперації? Ну, вообще, конечно, это все приурочено к так называемым выборам. Выборам в кавычках. Вот эта электоральная процедура, которая завтра начнется по, значит, узурпации власти Владимиром Путиным в очередной раз. И, собственно, вот мы, как неравнодушные граждане России, решили вот таким образом выразить свою политическую волю, свое отношение к этим выборам и к режиму Владимира Путина. Вот мы взяли инструменты для голосования, вот у меня за спиной стоит, и таких у нас способов проголосовать немало припасено. Все сюрпризы начнутся завтра, поскольку выборы завтра, ну выборы так выборы.
Ну, про те, що вибори, псевдовибори, скажімо так, під загрозою, ми це вже зрозуміли. Ви закликаєте, власне, виїжджати містян із Курська та Брянської областей. Перше питання, чи дослухаються люди, чи виїжджають росіяни з цих міст? Так, і друге питання, ви так само потребуєте допомоги і закликаєте людей звертатися і писати вам у телеграмах, так, і поширювати потрібну вам інформацію. Тут мені цікаво, наскільки відгукується російське населення, и как умовно оцінює ваші дії? Смотрите, да, действительно, наша освободительная операция переходит во вторую фазу, в которой будут предприняты, значит, решительные действия с воздуха. Вот именно по военным объектам в Курске, в Белгороде будут нанесены удары, и именно поэтому мы, собственно, жителей этих городов и предупреждаем о том, чтобы они покинули, значит, жилые площади, прилегающие к военным объектам. Соответственно, да, действительно, судя по той панике, которая царит в соцсетях этих регионов, наш месседж услышали. Ну а уж дальше, как говорится, кто не спрятался, мы не виноваты. Мы предупредили об этом, но вся ответственность всегда лежит на Владимире Путине. Он начал эту войну. Война сначала пришла в мирные украинские города, теперь она приходит в российские города. И спасибо за это сказать, дорогие россияне, могут только Владимиру Путину. Вот. Ну и, собственно, вот вторая часть вопроса. Есть ли фидбэк? Да, фидбэк есть. И, собственно, вот эти удары по территории России мы наносим в том числе на основании информации, которые с нами делятся те люди, которые сочувствуют нашей борьбе против Владимира Путина. Мы понимаем, что не все могут взять оружие и стать, допустим, партизаном внутри России, но прислать нам информацию полезную люди могут. И это анонимно и безопасно. И, собственно, да, действительно, мы призываем присылать нам такую информацию, и люди наш призыв слышат. Будемо стежити за всім, що там так само відбувається. Пане Олексію, дякуємо вам за те, що долучилися до ефіру. Олексій Барановський, позивний Лютик, доброволець Легіону Свободи Росії, був нашим гостем сьогодні.